Представники патріотичних громадських організацій зупиняють рух в напрямку кордону з ЄС вантажівок з російськими номерами. Перевізники не отримали дозвіл на транзит Польщею, тому їдуть до країн ЄС через Словаччину та Угорщину, а відтак через Закарпаття. Що вимагають активісти та як реагують на ситуацію влада та водії – у наступному сюжеті. 11 лютого близько 17-ї години на автомобільній дорозі Київ-Чоп між селами Тишів та Нижні Ворота учасники організації спілки АТО та учасники бойових дій міста Ужгорода здійснювали безперервний рух по пішохідному переходу, не пропускаючи вантажні автомобілі з номерними знаками Російської Федерації. Загальний рух автомобілів не припинявся. Вимоги учасників заходу були спрямовані на те, щоб припинити транзитний проїзд вантажних автомобілів держави-агресора до країн Європи. Вже ввечері на місце події прибув начальник управління Нацполіції Сергій Князєв, який домовився з активістами про те, що вони покинуть територію села Тишів і наступного дня прийдуть до Геннадія Москаля і офіційно висловлять свої вимоги. Учасники акції погодилися, але й надалі продовжили блокувати транзитний рух російських автівок. Вже сьогодні представники активістів назвали свої вимоги. До 6 години сьогоднішнього дня Геннадій Москаль, голова Закарпатської обласної держадміністрації, має звернутися з листом до керівництва держави, зокрема уряду українського, для прийняття відповідного рішення на загальнодержавному рівні щодо заборони в'їзду в Україну вантажівок на російських номерах Російської Федерації. Активісти не припиняють зупиняти російські вантажівки і повертати їх у зворотньому напрямку. Якби ми нічого не перекрили і тільки завернули машини з російськими номерами. Скільки машин? Я знаю, від учора, як ми стояли, близько 40 машин. В Україні йде війна, а Росія, і знаємо з ким, з Росією. Тобто у нас бізнес з Росією процвітає, якби, і нікому до того нема нічого діла. Самі російські водії не розуміють, чому їх зупинили не на державному кордоні. Я на законних основаннях оформив на границі в'їзд, транзит через територію України і дозвіл має розрішення. Розрішення діє до 15 февраля, законне розрішення, утвержденное Киевом, на транзит. Я еду в одну сторону только. Груз следует на Чехию. Не вижу причины препятствия. Если препятствие строится, оно должно строиться на границе, а не среди страны. Зараз і активісти, і водії чекають на реакцію центральної влади країни. В Закарпатській облдержадміністрації ситуацію прокоментували так. Цю проблему, проблема транзиту російських вантажних автомобілів через українську територію, очевидно, що треба вирішити на рівні центральних органів влади. Якщо ці фури не пускають поляки, якщо ми врахуємо, що Росія забороняє ввозити українські товари до себе на територію, якщо ми врахуємо, що російські регулярні війська знаходяться на території України, на окупованій території ведуть бойові дії проти нас, якщо росіяни створюють обмеження для в'їзду українців на свою територію, якщо в тому числі керівнику Закарпаття Геннадію Москалю заборонений в'їзд в Російську Федерацію, то це не зовсім нормально, якщо ми так вільно дозволяємо російським фурам проїздити через Україну. Очевидно, це треба вирішити на рівні центральних органів, і вже готується з цього приводу звернення Геннадія Москаля на Кабмін, щоб це питання вирішити. Напевно, треба чи заборони, чи обмеження, це вже рівень Кабінету міністрів.